топові кандидати не підуть ні від оборонки, ні від волонтерки, ні від опозиційних партій, фракцій. Вони скажуть: стоп, друзі, а на що йти боротися? Заради чого? Завершиться війна, будемо боротися. Конституція там вас не закликає йти. Там написано: вибори в війну заборонені. Крапка. Крапка, просто крапка, все. Не три крапки, не дві крапки, не кома, не знак питання. Ну, це ж дитяча граматика. Ну, юрист-початківець вам просто скаже: друзі, все, йдіть займайтесь війною, перемогою, звільняйте, вичищайте корупційні кадри в офісі. Все, що треба. От все, що треба. Але ж ти побачите, хочеться переобратися, отримати 5 років. Але переобравшись, отримавши 5 років, людина не має гарантії легітимності. Так, да, по документах будеш 5 років. Але завершиться війна, і люди скажуть: вибач, але інші не балотувалися. Як війна закінчилась? Що ти зробив, щоб вона краще закінчилась?